питання. Це надзвичайна ситуація. Програма про те, що варто знати, в студії Катерина Ярова. Працівники міліції затримали 54-річного сутенера. Як стало відомо, чоловік організовував підпільний бізнес надання сексуальних послуг прямісінько у себе у дворі. На одній із тихеньких вуличок міста Сарни в господарстві 54-річного Віктора працював справжній підпільний бордель. У себе в дворі чоловік облаштував сауну з басейном, куди і запрошував своїх клієнтів для так званого приємного відпочинку. Як виявилося, чолов'яга практично цілий рік на цьому добряче підзаробляв. Дівчат привозив до клієнтів на своєму автомобілі, попередньо обговоривши замовлення по телефону. Ми рази два в тиждень. Нам таксі дзвонив, виїжджають, забираємось. Він вам платив за це гроші? Платив. Зараз правоохоронці з'ясовують усі подробиці секс-індустрії, адже до сих пір не встановлено, скільки дівчат працювало на сутенера. Під час проведення оперативних заходів задокументували його злочинну діяльність. Порушена кримінальна справа за статтею 303 Кримінального кодексу України. Зараз проводиться розслідування. Віктор дав правдиві покази. Затриманий в порядку статті 115. Заарештований судом. І зараз знаходиться в СІЗО. Тепер чоловіку світить в'язниця. За подібний вид злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. В Гощанському районі постріляли по КАМАЗу. Як було встановлено, стрільцем виявився 39-річний начальник охорони одного із місцевих підприємств. Зі слів останнього, водій рухався на території підприємства, а на його вимогу не зупинявся та жодним чином не відреагував, після чого довелося зробити попереджувальні постріли. Таким чином чоловік пошкодив 4 автомобільні шини на КАМАЗі під керуванням 52-річного жителя Корця. Зараз проводиться перевірка, а рушниця вилучена. Здійснював крадіжки, не виходячи із потягу. Правоохоронцям вдалося заарештувати так званого залізничного крадія. Іноземець обкрадав пасажирів на львівській залізниці практично по всій території України. Як з'ясували міліціонери, чоловік сідав на поїзд певного сполучення та чекав, поки настане ніч. Тоді і починалася так звана прогулянка по вагонах. Правоохоронці кажуть, зловмисник цупив усе – і гроші, і телефони, і інші речі у пасажирів. Він купував білети, офіційно сідав в поїзд, однак трошки міг виходити попередньо по станціях або слідував до кінцевої станції, якщо бачив, що по поїзду немає ніяких інших нюансів, ніхто не піднімає звернень щодо крадіжок, або він тоді слідував до кінцевої станції. Якщо тільки він бачив якісь такі з боку пасажирів дії, які могли його викрити, він сходив по передніх станціях. Ймовірно, зловмисник працював зі своєю спільницею, громадянкою України. Втім, зараз триває допит крадія іноземця. Очевидно, чоловік потрапить у тюрму на строк від 3 до 6 років. А тим часом у МВС на львівській залізниці застерігає громадян бути пильними під час подорожей на потягах. У разі, якщо ви помітили зникнення своїх речей, негайно повідомте міліцію за номером 102. Ліфтовий злодій під вартою. Нагадаємо, за минулі 2 місяці чергова частина Рівненського міського відділу зареєструвала більше 10 крадіжок із ліфтового обладнання. Зазнали неабияких незручностей і мешканців будинків мікрорайону Північний, куди найчастіше навідувалися зловмисники. Як виявилося, до обкрадання ліфтів причепні 2 молодих хлопчини. Міліція їх розшукала за відбитками слідів, які зловмисник залишили на місці злочину. Під час обшуку помешкання одного із крадіїв правоохоронці вилучили залишки викрадених напередодні плат. До речі, вартість одного комплекту таких плат коштує 6 тисяч гривень, а ліфтових котушок – 800 гривень. Хлопці непогано збагатилися, адже, як згодом самі зізналися міліціонерам, за 2 місяці 13 разів обкрадали ліфтове обладнання. Зазвичай це робили до опівночі. Мешканці будинків неодноразово скаржилися і правоохоронцям, і представників міської влади. Зі слів очільника обласного центру Володимира Хомка, зловмисники нанесли немалі збитки. Я звертався до начальника міліції, щоб посилити розшуки. Я безмежно щасливий, що міліція таки, як їм чином, я там знайшла, провела оперативно-розшукове мероприємство.
Я думаю, що ми покажемо це по телебаченню. Одна людина нанесла нам шалені збитки матеріальні. Причому це крали саме те, що потрібно. Тобто це не так, що заліз вкрав, що лежало. Саме ті дорогі плати, які нам потрібні. Сама плата може не так дорога, але скільки людей скаржилось, скільки людей було без ліфтів. На даний час я надіюсь, що ця ситуація не повториться. Зараз щодо хлопців порушена кримінальна справа за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Загалом своїми протиправними діями підозрювані завдали збитків підприємству більше як на 50 тисяч гривень. Автівка, набита журавлиною, опинилася в кюветі та перекинулася. На щастя, водій не постраждав, а от автомобіль зазнав серйозних механічних ушкоджень. Пригода трапилася поблизу села Грушвиця на автодорозі Київ-Чоп. 60-річний водій «Фіату» не вибрав безпечної швидкості руху та опинився у кюветі. На водія складений протокол за створення дорожньо-транспортної пригоди. Допоможіть розшукати Лесика Валерія Семеновича 1944 року народження. 18 жовтня близько 6 вечора чоловік пішов із дому і до цього часу не повернувся. Його прикмети – худорлявий, на вигляд 60 років. Зріст близько 180 сантиметрів, волосся сиве, очі світлі, ніс прямий, губи тонкі, лице овальної, видовженої форми, бліде, худорляве. Має поганий зір у зв'язку з чим носив окуляри, був одягнутий у чорну балонову куртку із світлими смугами на рукавах, чорні штани – чорні шкіряні черевики. При собі мав запальничку із збудованим ліхтариком та гроші в сумі близько 10 гривень. У разі встановлення місця знаходження розшукуваного або отримання будь-якої інформації, повідомте за номером телефону 067-72-86-287, 096-89-84-389 або 102. Ну і за минулу добу на території області працівники ДАІ зареєстрували дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких дві особи травмовані. Скоєно одне незаконне заволодіння транспортним засобом. Всього зафіксовано 77 порушень. 8 водіїв керували авто у нетверезому стані. До правоохоронців надійшло 137 повідомлень про події та злочини, 74 з яких знайшли своє підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. Серед них 27 крадіжок, 2 грабежі, 1 злочин із зброєю. Також міліціонерам вдалося 4 рази вилучити наркотики. Пожежна частина області за минулу добу пожежі не знешкоджувала. Зареєстрований один нещасний випадок. До станції швидкої медичної допомоги надійшло 172 виклики. Госпіталізовано 45 осіб. Надано допомогу 16 травмованим. Одна особа потерпіла внаслідок ДТП. Ну і на сьогодні це все. Дивіться надзвичайну ситуацію та не пропустіть головного вам пильності та обачності.